Герої не вмирають. Таку фразу вже другий рік поспіль викладають до Дня пам'яті Небесної Сотні на головній площі Дніпра. Формують напис 189 світлин, 107 із них – портрети загиблих. Решта – знімки подій того часу. У знак скорботи кожне фото підсвічують 6 лампадками. Пом'янути тих, хто загинув під час Революції Гідності, 6 років тому прийшло чимало дніпрян. Для мене це, звичайно, не минуло. Для мене це рана на все життя. Я розумію, що сьогодні почалася війна. З цих днів, коли на Майдані почали перші жертви. В першу чергу, це трагедія всієї української нації. По-друге, це шанс не забути, шанс завжди пам'ятати і зробити правильні висновки з цих подій, щоб цього більше ніколи не повторилось.